Посада депутата обласної ради є на громадських засадах. Звичайно, я повинен на щось існувати. Дане підприємство забезпечить і робочими місцями, і буде сплачувати легально податки, і все, як має бути. Чому в Тернополі? Тому що склалися так умови, так склалися, і це є комерційна наша таємниця. Чому саме в Тернополі? В Хмельницькому працює мого побратима, однопартійця Івана Гончара, працює бізнес, фруктовий рай, тому я думаю, в чому проблема. В Хмельницькому хмельничани мають доступ до дешевих фруктів, до дешевих якісних овочів. Тернополяни будуть мати доступ.